Сенат Сполучених Штатів провалив один із двох законопроєктів про санкції проти російського газогону «Північний потік-2». Йдеться про документ республіканців, представлений Тедом Крузом. Демократи вважають, ця версія зашкодить відносинам Вашингтона із Берліном. Вони пропонують свій варіант, який передбачає санкції щодо вищих російських посадовців і, зокрема, президента Володимира Путіна, якщо Москва розпочне військові дії проти України.